не почула головного. Головну проблему корупції в нашій країні. Це завелика держава. Це головна проблема. Жоден представник влади не хоче зменшувати свої повноваження. Але це головна причина, про яку ніхто не сказав. Функції, які мають бути. Це, звичайно, безпека, як внутрішня, так і зовнішня. Це міжнародні функції, це забезпечення судової системи, адресна допомога тому, кому це реально необхідно, а не всім підряд. І більше нічого не потрібно. Ірландія так живе, член Євросоюзу. У них величезний індекс і зростання інвестицій, найбільше взагалі в світі. Перше, що потрібно, це зменшити функції держави. Для того, щоб не боротися з корупцією, а нарешті її побороти.